люди, які причисляються до української культури, переполошилися, заметушилися і побігли розповідати, який Арестович поганий, тому що він вважає українську культуру малою. А є інші люди. Є люди, які займаються у мене на курсах, вони таких помилок в визначенні предмета висловлювання не роблять вже після другого заняття. Тому я запрошую, користуючись змогою, запрошую всіх діячів української культури повчитися у мене в школі, можу безплатну лекцію прочитати, як визначати предмет висловлювання, як такого. Там же все дуже чітко було сказано. Я сказав, що, давай поясню. Маленька культура – це не українська культура. І не культура зроблена на українському матеріалі або українською мовою, або навіть на українському матеріалі, а не українською мовою. Маленька культура – це культура маленьких, мілких реакцій, то, що я називаю. Тобто є величезні виклики і є маленькі реакції, які не відповідають цим викликам. Я ж брав історичний контекст. Тобто у культури два значення. Є широке значення, тобто це здатність людини і суспільства взагалі відповідати на цивілізаційні визови. І навіть виклики. От я цю культуру мав на увазі. А є культура в меншому значенні. Це культура, це як система артефактів творчості, як такої. Тобто література, живопис, музика, все, що ми називаємо культурою, журналістика і так далі. Проблема полягає в тому, що ті, хто мене слухав, він... Коротше, це перепівка п'ятого каналу. Все дуже просто. П'ятий канал видав статтю, на якій було відповідний заголовок, де написано, що Арестович назвав українську культуру маленьку. Ніхто не дивився, а ті, хто подивився, тобто переспівки, Рабінович напіл Каруза, а ті, хто дивився, вже дивився упереджено, тому що була сформована думка. А я мав на увазі широку культуру, тобто здатність цивілізації на виклики реагувати. А друге, це те, що про маленьку культуру навіть не про це йшла мова. Якщо подивитися, як називається ця передача з Фейгіном, там написано, яка стратегія України по відношенню до Росії. Вони ж всі вирішили, що я вважаю, що Алла Пугачова там, або Пушкін – це краще, що є у людства. І перше, і друге – це набагато краще, що є, що є українська або українська. Все, то ти не мав цього на увазі. Боже упаси. Ти мав на увазі культуру як феномен, який формує, в принципі, людину і суспільство, як так чи ні? Як здатність цивілізації, людини і суспільства відповідати на величезні виклики. Я сказав, що я не дам збудувати в Україні культуру, яка не здатна відповідати на величезні виклики, які перед нами стоять. А ця культура, вона якась унікальна, залежно від суспільства? Ні, це може бути будь-яка. Дивіться, от Росії зараз, колись у Росії була культура, коли був Чехов і Толстой. Можна по-різному до них ставитися, але менше ставити, або Чайковський там і так далі, або Достоєвський. Який Толстой, який, в принципі, говорив французькою, яка це культура була? Хіба вона була російська? Це була частина, це руська частина, російська частина загальноєвропейської культури була. Але от зараз у Росії культури нема геть. Тому що, якщо брати широке значення культури, тобто от те, як вони відповідають на виклики, і те, що вони вважають викликами, а все ж починається з оцінки, що вважати викликом. Це взагалі не культура. Це яма купринська, дно. І що відбулося далі? Оці всі люди, які прочитали мене в перепівці п'ятого каналу, вони одразу почали повстання культурне. Тобто вони зреагували так само, як я сказав, що от таку культуру ми не маємо будувати. Культуру мілких реакцій на великі визови. Вони не... От що ти робиш, коли ти суперечливу заяву чуєш від людини? Що я роблю? Да. Ну я ж запрошую і намагаюся розібратися. Ти намагаєшся розібратися. Я скажу тебе більше, що мене багато хто запрошував. Давайте поговоримо про українську культуру. Я всім відмовив. Дякую, що погодився до нас. Я не хочу з ними спілкуватися, вони не здатні зрозуміти те, що я кажу. Просто. От я бачу на їх реакцію, які б'ються п'ятки в грудь, там Сашко Лірнік, там всі оці ці долбойоби, прості господі, які кричать, що от я не здатний визначити просто предмет висловлювання, не здатні перепитати і не здатні зрозуміти, про що взагалі йде мова, про яку культуру вони кажуть. Оце зборище нарцисів, які б'ються п'ятки в грудь і кричать, що є страшна глибока українська культура, яку образив Арестович. Задайте 4 питання Арестовичу. Чи взагалі буває маленька культура? Чи можна культуру вимірювати маленька чи велика? Друге, що я конкретно мав на увазі? Це перше питання. Ти перше задав. І третє, як я порівнюю, наприклад, українську і російську культуру? І третє, що там? Четверте навіть не треба. Трьох цього вистачить. А хто намагається в цій країні побудувати
країну, в цій країні країну побудувати, в цій державі побудувати модель з маленькою культурою. Ну, є така політична... Ти апелював до кого? Є, є політична сила, яка вражає носієм цієї п'ємонтської, скажімо так, стратегії. Це європейська солідарність Петра Порошенка, армія Мововіра. Друге, це тому, що вони хочуть звести Україну до трьох західних областей. От просто фізично, ментально і так далі, і так далі. А є люди, які тяжіють до цього всього. А це про кого йдеться, хто хоче звести? Це та ж політична сила, так? Петя, да, звісно, Петя і його компанія. Ну, а навіщо йому? Це ж нераціонально. А тому що це Манафортовська політтехнологія. Манафорт, це коли він сюди приїхав. Який сидить він? Так, да, який він винайшов це для Сполучених Штатів, розділив на це от. Те, що ми зараз бачимо в кульмінацію розвитку, BLM там, да, проти трампістів, проти Роднека. Ну, тобто, а це він зробив чи Грановський? Це він зробив. Це він. Ну, Грановський був поряд, тому що вони користалися цим. Mm-hmm. Спочатку Янукович скористався, схід-захід, вони поділили Україну. Потім у нас Петя просто і Грановський, і вся ця банда, вони розглядали, що це має електоральний потенціал. Що якщо розвести по полюсах людей і вкластися в хейт, тобто за прикладом футбольних фанатів, фанатських клубів, то ти завжди будеш мати свої там 10-25% просто на хейті, не докладаючи особливо. Вони започаткували цю культуру, вони її підтримують. А є ще інша прослойка, я зараз дивлюся, хто от мене відмічає, там пише митці українські, там поети і поетеси і так далі, і так далі. Це люди, ну, це звичайно нарциси від культури, я такі багато знаю, тому що даром. Не буває письменників, не нарцисів. Ну, да, да. І ми з тобою нарциси. Ми з тобою нарциси, так. Але ж тут нарциси які? Я розумію, що я нарцис, і це дуже добре видно, оцю, якщо дивитися сюди. Угу. Да, звісно. А вони можуть сісти в ефір з карикатурою на себе на майки? Ні, тому що я нарцис по наружку, жартома. А я випячую, тому що суспільство на це реагує, це весело. Ну, тому що це гротеск. Тому що це гротеск. А вони нарциси справді, вони дійсно думають, що вони. От подивіться, що вони пишуть там, що я письменник, про мене, я знаний там, то-то-то, а ти там арестуєш, нічого не розумієшся на культурі. І я, ну як я маю от ставитися до людей, які не здатні визначити предмет висловлювання? Ну, це твоє право. Яку це оцінку ти їм даси? Це ж база, буде? Це ж база. Ну, долбойово просто, зборище долбойово. Це ж базова здатність людини взагалі, ну, в першому класі людина має, ну, в другому має визначати, що, про що людина каже. Я вже не кажу, що, ну, як автоматичне реагування в стаді культурологів, побіжавших, да, і представників культури, як леммінги побіжали в пропасть. Реагувати автоматично, не без бажання розібратися, без бажання перепитати, наприклад, і так далі. Ну, тобто, оці люди всі одразу підтвердили те, що я сказав, що є маленька культура, є люди, які плекають цю культуру і хочуть залишитися в цій культурі. Саме цю культуру я не дам будувати.